Українська морська партія продовжує набирати підтримку одеситів. В Київському районі міста Одеси працюють центри надання юридичних послуг для населення, центр тестування на COVID-19 та видачі імунних паспортів одеситів та багато інших соціальних проєктів. Зустрівся з жителями Київського району по вулиці Академіка Корольова, 114 на розі Архітекторської та познайомив одеситів з командою Київської районної організації Української морської партії лідер політичної сили Сергій Ківалов. Я вам хочу сказати, у нас дуже хороша підтримка Української морської партії в Київському районі. И вот сегодняшняя встреча, мы приглашаем всех, кто желает. Мы приглашаем, чтобы они вступали в Украинскую морскую партию. Мы приглашаем кандидатов в депутаты. Вот с этого дома мы хотим пригласить. С того дома. Пусть они приходят. Они должны здесь наводить порядок. Они здесь должны заботиться о своих жителях. И это, наверное, будет правильно. Я считаю, что все те, кто будет выдвигаться в депутаты городского совета, они должны здесь жить, они должны ходить теми же дорогами, они должны ходить теми же тротуарами, где колдобины пройти невозможно. Они должны видеть эти площадки, которые нужно привести в порядок. Они должны ездить, ну, наверное, в общественном транспорте, чтобы видеть, как он ходит. То есть жить этой жизнью. И само название явствует, что он депутат. Что он депутат от Киевского района, от города Одессы, от жителей. Он должен представлять их интересы. Святковий концерт, солодкі частування та ігри для дітей та дорослих прилеглих вулиць цей день став особливим. Веселі аніматори, конкурси та цікаві наукові експерименти залишаться в їх пам'яті ще надовго. Я вам скажу відкрито, от скільки років ми тут живемо, і ні разу к нам не приходив ніякий депутат. А сейчас вот пришли, так мы очень довольны. Вечер хороший для детей сделали. Вот у меня правнучек маленький, так он оттуда не отходит. Вот. Так что все, кажется, нормально. Дай Бог, чтобы лучше было. Мероприятие очень хорошее, веселое для детей. Детки очень, я смотрю, танцуют очень дружно все. Аж бедные пришли, все мокрые. Вот это внуки танцуют так. Им очень весело, им хорошо. Мне понравилось, детям моим тоже очень организовано. Спасибо большое. Желательно, если бы такие мероприятия еще раз повторялись бы, было бы очень хорошо. Спасибо большое вам за праздники, Сергею Васильевичу. Огромное спасибо. Напередодні партійні активісти дізналися про найголовніші проблеми, які хвилюють сьогодні місцевих жителів. Представники партії оперативно реагують на прохання жителів і вже сьогодні займаються вирішенням накопичених за довгі роки питань ЖКГ. Я живу в Київському районі, і вся наша молода команда професіоналів, яка сьогодні почала повністю благоустраивать, оказывать юридическую помощь, медицинское сопровождение. Мы открыли правовую и медицинскую допомогу в Киевском районе. И все это благодаря нашему лидеру Сергею Васильевичу Кивалову. На базі медичного центру «Медиаком Плюс» був відкритий центр безкоштовного експрес-тестування на COVID-19. Так само в офісі районної парторганізації здійснюється прийом громадян для надання безкоштовної юридичної допомоги. Сегодня мы видим это яркое зрелище, которое сделано для детей с любовью, людьми, которые не являются не просто гражданами города Одессы, а патриотами этого города, патриотами этого района. Так, Олег Михайлович Кихтенко, как представитель Украинской морской партии Сергея Васильевича Кивалова, делает очень много для жителей Киевского района, и что касается и в различных сферах, и жилищно-хозяйственного комплекса, и социальной сферы. І люди це знають і цінять. Головним пріоритетом Української морської партії є набір абсолютно нової команди, яка усвідомлює усі проблеми свого району та готова сприяти його розвитку. Наша команда представлена исключительно жителями Киевского района, которые хотят и знают, что надо сделать для этого района, которые живут здесь с детства и которые знают все проблемы изнутри, ходя по улицам, ходя встречая соседей, друзей, знакомых, которым не безразлично именно конкретно проблемы данного нашего района Киевского. Лідер Української морської партії Сергій Ківалов закликав місцевих жителів вступати до лав партії і пропонувати свої кандидатури для висунення в якості представників району до Одеської міської ради.